ready to ride again. Взяв, чуєш, Коль? Коль, правий взяв. Кужель Артем Олександрович, державна інспекція ТРТТА, дійсний, 18 листопада 2015 року, прийняв траса. Дійди, узнай в нього посвідчення, узнай фамілію, ім'я. На даний транспорт не засіб. Ти тупий чи що? Я тобі говорю, там людина сидить. Вона скоїла, ми вказуємо на це, кримінально. Так, ми вказали на неї, підійди, будь ласка. Підійди до неї, візьми посвідчення. Ну то виключіть, зачем ви це робите? Я собі про вас у вас у так. А, хорошо. Ви не уїдете, а? Чого мені бояться? Добре. Слышиш ти, лошара, ти, сука, не мужик! Балабол, іди сюди! Ні, не ви, товариш інспектор, я того. Чуєш, що ж ти пробалаболився вчора, лошара? Балабола того. Ви так говорите з нього. А как? А как з тобою говорити? Ти вчора що сказав, що не уїдеш, блин? Балаболище. Сніми жучок з машини.